ФБР оприлюднило перший розсекречений документ щодо терактів 11 вересня. Це переказ розмови співробітника консульства Саудівської Аравії у Лос-Анджелесі щодо його контактів із особами, які надавали матеріально-технічну підтримку викрадачам пасажирських лайнерів. Водночас немає жодних доказів, що офіційний Ер-Ріад був причетним до цього. Напередодні США вшановували жертв наймасовішого в історії людства теракту. Пам'ятні дзвони і приспущені прапори. 2977 імен жертв кривавої атаки, зачитують родичі загиблих на тому місці, де раніше височили вежі-близнюки. Два прямокутних фонтани уособлюють знамениті хмарочоси Нью-Йорка. Всесвітній торговельний центр – символ фінансової могутності США. Невід'ємна частина обрію міста ось уже 20 років – місце вшанування пам'яті. Ці 20 років здавалися мені і тривалими, і короткими. У своїх спогадах я завжди повертаюся у той жахливий день. Але це також був час, коли тисячі людей, члени екіпажів літаків, серед яких була і моя донька, пасажири 4 рейсів, пожежники, рятувальники, поліцейські, добровольці об'єдналися, щоб допомогти нам пережити найтемніші дні життя. Жалобну церемонію переривають двічі. Саме у той час, коли 20 років тому вежі-близнюки протаранили захоплені терористами літаки. У Пентагоні урочистості розпочалися ще на світанку. З даху будівлі розгорнули великий прапор Сполучених Штатів над відбудованим західним крилом. 11 вересня 2001-го туди врізався ще один викрадений ісламістами лайнер. Пам'ятним дзвоном відкрили жалобну церемонію у Пенсильванії. Там розбився 4-й захоплений літак. Його терористи спрямували на Вашингтон. Зупинили їх 4 десятки пасажирів. Лайнер упав на поле за 200 кілометрів від столиці. Сполучені Штати робитимуть усе можливе для того, щоб причетні до терактів 11 вересня 2001-го були покарані. А полювання на терористів, які загрожують національній безпеці США, ніколи не припиняться. Про це у 20-ті роковини терактів заявив президент США Джо Байден. Єдність – це те, що робить нас американцями. Ми повинні мати фундаментальну повагу і віру одне в одного. І в наш народ. Адже ми унікальні. А вже вночі небо над Нью-Йорком осяяли два промені світла. У пам'ять про майже 3 тисячі людей, життя яких забрав один із найкривавіших терактів в історії. Вероніка Бойко, «Факти ICTV».